За 2 тижні 600 відвідувачів. Музей історії Дніпра відчинив свої двері після тривалої перерви через коронавірусний карантин. Працювати планують усе літо, тож збираються проводити групові екскурсії для школярів, дорослих і гостей міста. Разом з тим тут постійно поповнюють експонатний фонд та раді старовинним речам. Чим дивуватимуть відвідувачів, Галина Ізмайлова розкаже. Автором проєкту був найвідоміший мостобудівельник тієї доби Микола Белелюбський. Він у мостах стріляний гробець. На екскурсії в музеї історії Дніпра 5 А, першої Слобожанської школи. Навперебій діляться враженнями. Мені сподобалося те, як учні ходили до школи у 80-х годах, 50-х годах, коли були ручки, які пишуть, макають чорнила і пишуть. Були такі рюкзаки, які створені із кожи, вони дуже тяжкі. Подивилися вироби з цеглі. Вони відганяли крадіїв, пожари. Найбільше всього мені сподобалась це розповідь про мости, як їх будували. Кожного разу, коли були якісь недостатки у мосту, люди не здавалися, вони їх знову руйнували, але відбудовували так, щоб досягти того ідеалу, який є на даний момент у нашому місті. Знала, що раніше гроші, чим було більше, тим вони дорожче коштували. Через перерву в офлайн-навчанні діти ходять до школи до 11 червня, ділиться вчителька Слобожанської школи Тетяна Павлик. Тож нині вона вирішила провести урок історії у музеї. Музей цікавий, сучасний. У рамках вивчення програми історії це дуже корисно для дітей. І, чесно, ми дуже вражені, задоволені, як і я, як вчитель. Багато доступної, корисної інформації для дітей з історії міста. І тепер назад. У Олени Пригорневої 2 дітей. Каже, в музеї історії Дніпра їм так сподобалось, що прийшли сюди вдруге. Дитина може доторкнутися до експонатів в руках, вона може завести патефон, вона може завести обчислювальну машинку, вона може заглянути в портфель прошлого сторіччя, дитини прошлого сторіччя. Всі оці на підлозі, навіть ці знаки, вони також активні, їх можна використати, їх можна активувати, і ця картинка жива. Можете присісти біля нього, і просто вас буде видно тут, ну, навіть можна зробити фотографію з Олександром Полем. Історичні постаті, які оживають, інтерактивні екскурсії, тачскрин, де можна погортати історичні документи. Загалом в музеї історії Дніпра приблизно 3,5 тисячі експонатів. Майже усі подарували дніпряни, каже очільник музею Олег Репан. І більшість із них можна брати у руки. Ви заходите, ви дізнаєтесь, в яких будинках жили люди, як вони створювалися, як їздили на трамваях, як користувалися електрикою, як вчилися, як лікувалися. Може зануритися і стати на якісь секунди чи хвилини приказчиком Катеринославської крамниці початку ХХ століття. Чи то відчути себе школяром другої половини ХХ століття, да, і пошукати рогатку в своєму портфелі. З 10 до 18 щодня, крім понеділка, на Воскресенській 14, музей історії Дніпра працює для всіх бажаючих. Галина Ізмайлова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».